Іспанія і Європейський Союз організували міжнародну донорську конференцію, щоб зібрати гроші для венесуельських біженців. Більш як 60 країн, а також окремі благодійники, зобов'язалися загалом виділити 3,4 мільярда доларів США. Конференція пройшла онлайн і транслювалася на Ютубі. Внесок усіх учасників більш як 2,5 мільярди доларів. Ще 600 мільйонів доларів – це приватні пожертвування. З 2015 року з Венесуели втекло 5 мільйонів осіб. До цього їх підштовхнула соціально-економічна криза. Мігранти переважно осіли в сусідніх південноамериканських країнах. Ця допомога підтверджує, що Європейський Союз, як і раніше, стурбований ситуацією у Венесуелі, виконує свої зобов'язання, організувавши цю конференцію. Допомогу проведені також надав уряд Іспанії. Верховний комісар ООН у справах біженців підкреслив, що під час епідемії та карантину становище венесуельських біженців погіршилося. Багато хто втратив роботу, а соціальну допомогу надають не в усіх країнах. Люди живуть у бідності і розпачі. Тягар розміщення 5 мільйонів біженців і мігрантів ліг переважно на південноамериканські країни. Надіюся, що сьогодні вони відчули нашу єдність з ними, а також із біженцями, мігрантами та громадами, які їх прийняли. Зібрані гроші підуть на забезпечення біженців, а також на підтримку систем охорони здоров'я та освіти в країнах, які взяли до себе венесуельців. Сполучені Штати Америки додадуть 33 китайські фірми і організації до економічного чорного списку. Вашингтон підозрює їх у зв'язках із китайською армією та в участі у створенні зброї масового знищення, а також у тому, що вони допомагали владі КНР шпигувати за китайською національною меншиною уйгурами. Про це Міністерство торгівлі США оголосило на своєму вебсайті. 7 компаній і 2 організації підозрюють у співучасті в порушеннях прав людини і злочинах, які скоїла китайська компартія щодо уйгурів та інших груп. Сюди входять репресії, масові довільні арешти, примус до підневільної праці та шпигунство. 20 інших компаній, урядових установ і комерційних організацій додадуть до списку за те, що ті допомагають створювати зброю та інше обладнання для китайської армії. Зокрема, вони працюють зі штучним інтелектом і системами розпізнавання облич. Американські компанії не зможуть продавати свою продукцію китайським фірмам та організаціям, які потрапили до чорного списку. Їм також заборонено постачати й товари, у виробленні яких використано американські технології чи запчастини. Для цього вони муситимуть одержати ліцензію, але Міністерство торгівлі США вже повідомило, що застосовуватиме стандарт презумпції відмови, тобто ймовірність, що ліцензію видадуть, украй мала. Нагадаємо, торік у жовтні Міністерство торгівлі США додало до чорного списку 28 китайських відділів громадської безпеки і компаній, серед яких провідні стартапи, що працюють у галузі штучного інтелекту. Їх також звинуватили у співучасті у злочинах проти уйгурів. Француженка Наталі нарешті може не лише побачити чоловіка, але й доторкнутися до його руки. Щоправда, подружжя розділяє прозора плівка. Жозеф живе в будинку для людей похилого віку в Бурбурі, і з 22 травня тут знову дозволили відвідування. Спочатку родичі спілкувалися через скляні двері всередині будівлі, але адміністрація закладу вирішила, що це схоже на побачення у в'язниці. До того ж, люди погано одне одного чули. Тоді біля будівлі встановили надувний намет у вигляді гігантської бульки з 2 тунелями з боків. Так родичі можуть безпечно зустрічатися, і відстань між ними немов зменшується. Дотик дуже важливий, особливо для людей із хворобою Альцгеймера. Іноді вони вже не говорять і можуть лише доторкнутися до співрозмовника. Залишаються лише дотики рук. Надувний намет уже нарекли бульбашкою щастя. У цьому будинку для людей похилого віку живе 60 осіб. І через суворі карантинні заходи ніхто коронавірусом не заразився. Від казахстанського міста Алматы до Великого Алматинського озера усього 15 кілометрів. Але в останні кілька тижнів дослідники помітили тут рідкісних снігових барсів або ірбісів. Наймовірніше, це пов'язано з тим, що на час карантину популярне туристичне місце для відвідувачів закрили, і тварини відчули себе вільніше. Звісно ж,
в окрестностях. Звісно ж, в околицях великого Алматинського озера снігові барси водяться, але близько до людей, до доріг, до будинків вони не спускалися. К жилью человеческому они не спускались. Дослідники встановлюють фотопастки не лише в місцях проживання хижих кішок, але й там, де вони потенційно можуть з'явитися. Одна фотокамера стоїть біля озера. Ми зафіксували три візити снігових барсів. Двічі приходила самиця з дитинчатами і раз найімовірніше самець – одна особина. Заведено вважати, що у світі живе менше як 10 тисяч снігових барсів. У Казахстані їх усього 150. Дослідники не очікували побачити цих хижаків на території міста. Для нас це якби можливість, в тому числі і для... Для нас і для природоохоронної спільноти, зокрема, це нагода поліпшити ситуацію. Запропонувати такі екосистемні підходи, коли процес урбанізації враховує інтереси тваринного світу. Інтереси снігових барсів заради збереження унікальних екосистем. Ради зберігання цих унікальних екосистем. Снігові барси населяють гірські райони Центральної та Південної Азії. Вони є у Червоній книзі як вразливий вид. Ці хижаки рідко нападають на людей. Снігового барса зображено на гербі Алматы. Два дослідження на макаках-резусах у США вперше науково показали, що у відповідь на новий коронавірус в організмі може вироблятися імунітет. Учені кажуть, що це добра новина для науковців, які зараз у всьому світі розробляють вакцину. Дослідники заразили 9 мавп. У першому дослідженні ми побачили, що в макак резусів, заражених коронавірусом, розвивалася вірусна пневмонія. Потім вони видужували. Далі ми знову направили на них вірус, та цього разу вони були під захистом. Ці дані показують, що до вірусу виробляється природний імунітет. У другому дослідженні вчені розробили кілька прототипів вакцини, щоб зрозуміти, як організм мавп захищається від коронавірусу. У мавп, яким ввели ці вакцини, вироблялися антитіла, зокрема такі, що нейтралізують, і вони не захворіли на COVID-19. Учені також перевіряють на тваринах вакцини, які нині розробляють для серійного виробництва. Ми й далі проводитимемо дослідження на тваринах, щоб зрозуміти типи імунних реакцій, необхідних для захисту. Ми також перевіряємо вакцини, які готують до масштабних клінічних досліджень. Водночас дослідники зазначають, що поки немає жодної гарантії, що такий самий імунітет виробляється у відповідь на вірус у людей.